Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Вітаю навзаєм. Пане Сергію, отже, оперативна ситуація, обстановка сьогодні на тому відтинку, за який відповідає Східне угруповання, яким чином виглядає? Ну, так, ворог дещо зменшив свою, не дещо, а суттєво зменшив свою активність на Бахмутському напрямку. За останні дні ми спостерігаємо, що тут він мінімум боєзіткнень не відбувається. За цю добу 4 боєзіткнення було. Продовжує він активно прикривати свої ротаційні заходи вогнем артилерії. За цю добу ствольної та реактивної артилерії він носить 436, прошу вибачення, ударів. В ході ми також наносили удари відповідь. В ході боєзіткнень та наших ударів 59 окупантів було знищено, 103 зазнали поранень, один потрапив в полон на Бахмутському напрямку. Також було знищено 2 станції радіоелектронної боротьби, безпілотний апарат «Зала», гармату «Гіацинт», 2 автомобілі з боєприпасами, 2 склади з боєприпасами і протитанковий ракетний комплекс на Бахмутському напрямку. Якщо говорити про Лимано-Купинський напрямок, там відбулося 6 боєзіткнень, 23 авіанальоти, 522 артилерійських обстріли, в ході всі атаки були ворога відбиті. В ході відбиття атак 52 окупанта знищено, 85 зазнали поранень, 4 потрапили до полону, знищено танк Т-72. БТР-70, треба відзначити, що це дуже стара модель, характерно, що вони вже починають їх застосовувати. Гаубицю Д-30, міномет, станцію радіоелектронної боротьби і командно-спостережний пункт ворога. Пане Сергію, з огляду на те, що ви точно знаєте, що відбулося цієї ночі в столиці і безпосередньо протягом всього тижня ворог значно посилив обстріли всіх міст України і здебільшого це столиця також. От ми давали інформацію про те, що ви підтвердили, що іскандерами також обстрілюються і східні області, там, де зараз відбуваються бої, одні найзапекліших. А що стосовно атаки дронами тих позицій, де зараз наші військові? Наскільки це для них актуально, чим ще атакують, і чи можете ви сказати, що з тим, як інші міста України обстрілюють ракетами, можливо, трошки є послаблення на передовій, чи такого не спостерігається, і там достатньо зброї і шахедами, і ракетами, і всім іншим? Ну, по-перше, так, ворог, ця поліклініка, яка була ушкоджена, двоє моїх синів багато років ходили туди на обслуговування, тому найщиріші співчуття всім, хто постраждав. По-друге, ворог використовує таку тактику, що він б'є по всім, не тільки по бойовим нашим по бойовим позиціям, а по любій інфраструктурі цивільній, тим, чим він може дістати. Що він може дістати, звичайно, артилерію, він це робить. Якщо може реактивними системами залпового вогню, він також це робить. Якщо не вистачає йому ракет типу «Іскандер», він б'є зенітно-ракетними комплексами типу С-300, як він це часто робить по Костянтинівці, по Краматорську, по Харкову. Відтак, якщо по самій передовій говорити, то тут з безпілотних комплексів найбільше дошкульними є, звичайно, те, що ворог опанував, застосовує дрони камікадзе типу «Ланцет», але треба віддати належне нашим військовослужбовцям, які вже досить швидко опановують будь-які нові загрози і швидко знаходять протидії, антидот до них. І, зокрема, цим же ж дроном камікадзе наші військовослужбовці навчилися за допомогою, в першу чергу, наприклад, крупнокаліберних кулеметів або іншої стрілецької зброї, слухатися, чути їх на звук і знищувати. От буквально вчора було розміщено одне з таких відео, коли наш розрахунок знаходить такі дрон-камікадзе і знищує його в повітрі. І він не встигає долетіти до цілі.
Неодноразово також от доводилося чути і під час ефірів, що потенціал наступальний російських збройних сил, він наразі вичерпаний. Про це заявили, до речі, і в Пентагоні, і Інститут вивчення війни. Всі традиційні джерела про це говорять. Але з огляду на цей вичерпатий потенціал, чи якось це все корелюється з використанням артилерії ворогом? Чи динаміка використання артилерії, вона залишається на достатньо високому рівні? Ну, в них, на превеликий жаль, в них є достатньо ще артилерійських запасів. Так, вони не можуть уже, як раніше, по всій лінії фронту в режимі фактично нон-стоп використовувати, як вони, наприклад, минулого літа це робили. Але на тих ділянках, де вони зосереджують головні свої зусилля, вони можуть досить потужно наносити удари. І ну, в середньому в нашій зоні операційній вони в районі 30 тисяч снарядів використовують за добу. Проте тут ми відповідаємо їм тим, що ми намагаємося набагато точніше, не маючи таку кількість снарядів, набагато точніше, по більш передовим методикам, краще розвідуючи, дорозвідуючи цілі, приміняти нашу зброю, в першу чергу ту, що ми отримали вже від партнерів, більш точно. І саме цим досягаємо паритету з ворогом, і тому що все-таки він діє більш за радянськими методиками, тобто є ціль, є певна кількість снарядів, які по ній треба випустити, щоб її знищити. Ми діємо зовсім по-іншому, ми намагаємося максимально точно її вирахувати, прицілитись і знищити. Пане Сергію, дякуємо вам за ваш час. Сергій Череватий, речник східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.